Ми маємо унікальну можливість весь час зустрічатися з Піднебесною, саме тримати зв'язочок з Китаєм і дізнаватися більше подробиць зі світу. Одразу, знаєте, від прямого нашого постійного кореспондента, від нашого Олександра Ніколишина, який вже виходить з нами на зв'язочок. Олександре, доброго ранку. Доброго ранку. Так, вітаю вас. Ми дуже раді, що ти знову виходиш. Я ваш легіонер у вашій ранковій команді. О, да, ти в моїй збірні, правильно? Так, це чудово, що в тебе є підтримка вже. Олександр, якщо що, то бачиш, ще одне є вільне крісло, і ми чекаємо. Задоволення. Та я взагалі дуже чекаю на цей ефір кожного тижня. О, класно, також чекаю. Аналогічно. До речі, давайте трішки дізнаємося саме про Китай. І хочеться сказати, що цього тижня одна з основних тем – це співпраця з Африкою. Адже напередодні відбулася 8-ма міністерська зустріч форуму з китайсько-африканської співпраці. Якось ми ніколи не обговорили цю тему. Давайте, можливо, обговоримо. Давайте, звісно, якраз є нагода для цього. І на церемонії відкриття цієї зустрічі в онлайн-форматі виступив голова КНР Сі Цзіньпін. І він якраз говорив про все, що потрібно знати про співпрацю Китаю та Африки. В першу чергу він сказав про те, що саме зараз потрібно співпрацювати по максимуму у питаннях боротьби з ковідом. І Китай готовий допомагати Африці у цьому плані. І навіть оголосив про те, що Китай планує надати Африці додатково 1 мільярд доз вакцин, і частина з них буде безкоштовною. Крім того, Сі Цзіньпін також нагадав про те, що Китай буде продовжувати наполягати на ідеї відмови від прав на інтелектуальну власність на виробництво вакцин, адже це може дозволити багатьом країнам наростити потужності із виробництва вакцин і швидше подолати ковід. Також він говорив про практичну співпрацю між сторонами, і окрім таких, знаєте, традиційних сфер, як торгівля там та інвестиції, мається на увазі китайські інвестиції в Африці, вони там часто будують якісь великі проекти інфраструктурні, залізниці, дороги і так далі. Також Сі Цзіньпін говорив про сфери, про які раніше не йшлося, але які зараз дуже актуальні для Китаю. Це от боротьба з бідністю, і це електронна комерція, яка переживає зараз бум у Китаї. І у цьому плані у Китаю досить вже багатий досвід, і він готовий ділитися з іншими країнами. І також окремо Сі Цзіньпін наголосив на необхідності співпрацювати в екологічній сфері, саме у зеленому розвитку економіки та боротьби із змінами клімату. Олександре, дякуємо тобі за відповідь на це запитання, але от у мене, не знаю, мабуть, нагальне те, що весь час турбує і хвилює, це ось ковід, який нікуди взагалі, на жаль, не дівається, і ми змушені піднімати цю тему в нашій ранковій студії. Вже всі стурбовані тим, що з'явився новий штамп. Він називається Омікрон, і цікава, яка ситуація зараз в Китаї, чи були вже певні випадки зараження, чи немає, що взагалі у вас там відбувається? Ну, на території континентальної частини Китаю таких випадків зараження ще не було. Єдине, що зафіксували випадки зараження омікроном на території спеціального адміністративного району Сянган, тобто Гонконгу. А саме на території материкової частини таких випадків не було. Тому, знаєте, звісно, всі слідкують за цією ситуацією, дивляться новини, всі знають, що є такий штам, але такого якось переляку, паніки, звісно, нічого такого немає. Ось, наприклад, Державний комітет у справах охорони здоров'я КНР цього тижня заявив, що без паніки ситуація під контролем. Навіть з урахуванням поширення нового штаму, ці заходи, які ще раніше Китай розробив щодо запобігання завезенню коронавірусу до Китаю чи повторних спалахів уже внутрішніх, ці всі заходи, вони досі ефективні. Влада може втримати ситуацію під контролем, якщо що. І тут варто згадати, що Китайський центр з контролю та профілактики захворювань вже розробив спеціальний метод виявлення нуклеїнових кислот нового штаму ковід. Тобто, якщо що, відразу все буде відомо і зрозуміло. Ну і крім того, знову ж таки громадянам нагадують, що навіть ті, хто вже повністю вакцинувався, все одно потрібно бути максимально обачними, без особливої необхідності не літати за кордон, також вдягати маски,
маски у громадських місцях, у транспорті, все ж таки проявляти обачність навіть в такій ситуації. Хоча я хочу сказати, навіть і без цих закликів, в принципі, більшість продовжує носити маски, і тут, знаєте, в цьому плані якихось особливих суперечок і так далі, ну, нічого такого немає. Ну, ти знаєш, у нас так само вже якось і звикли до режиму масок, і про те й помітила, що зараз люди почали одне одному більше нагадувати про те, що давайте якось, ну, не забувати про ці обмеження, бо настільки ми туди звикли, що вони вже набридли, знаєш, інколи у нас буває не слідують цим правилам. Так, і сказати, навіть якщо є карантин, але є речі, які не змінні, наприклад, підготовка до Олімпіади, про яку ми вже з тобою неодноразово говорили, але ми знаємо, що вона буде не тільки в Пекіні, а ще у місті. Я можу зараз вимовити трішки неправильно, вибачте, бо це китайське місто, Чанцзякоу, яке розташоване подалік від столиці. Як справи там? Так, місто Чанцзякоу, все правильно ви сказали. Чудово. Там все нормально, також підготовка йде впорядковано, за планом. Ось цього тижня там, наприклад, відкрили медіа-центр, який буде обслуговувати Олімпіаду і Паралімпіаду. Планується, що він буде надавати послуги десь тисячі журналістів, як і з Китаю, так і з-за кордону. Також готується зона змагань, де будуть проводитися змагання. Там, наприклад, цього тижня проводили репетиції якихось художніх вистав, які будуть відбуватися під час Олімпіади, репетиції церемонії нагородження. І повідомили, що ці церемонії будуть проводитися регулярно аж до самої Олімпіади. Адже якщо в Пекіна є досвід підготовки, досвід проведення Олімпіади, то у Чанцзякоу ще такого досвіду немає. І, звісно, хочеться, щоб все пройшло на рівні. Я хочу також ще сказати, що такий от цікавий момент, що коли Китай дізнався, що він отримав право на проведення зимової олімпіади та паралімпіади, тут було вирішено, що потрібно не тільки добре підготуватися і провести змагання, а й скористатися цією нагодою, щоб більше популяризувати зимовий спорт в Україні. Wow. Тому що раніше зимовими видами спорту тут не дуже цікавилися. Навіть це видно по олімпіадах, якщо там на літніх олімпіадах Китай дуже потужно виступає, завжди у першій трійці в загальнокомандному заліку, то з зимовими видами спорту все не так на Олімпіадах. І дійсно, останні роки, хочу сказати, що дуже багато робиться для популяризації цих видів спорту. І місто Чанцзякоу якраз, яке є адміністративним центром провінції Хебей, це дуже показовий варіант, дуже показовий приклад, тому що лише цього року в цій провінції загалом залучили 11 мільйонів людей до зимових видів спорту. Це остання статистика. А раніше ці цифри вони були в рази меншими. Олександре, ми ще раз дякуємо. Настільки круто. Я знаю, що зимовий вид спорту для мене, наприклад, це прекрасно, тому що я люблю сноуборди. І це, до речі, олімпійський вид спорту, як виявляється. Олександре, а ти взагалі захоплюєшся зимовим видом спорту яким-небудь? Прошу? Зимовим спортом ти якимось цікавився, захоплюєшся? У мене якраз, на жаль, не склалося зимовими видами спорту, не знаю, чомусь так з дитинства пішло. Ти точно потрібен у мою збірну ранкову, тому що я також по зимовому спорту не дуже, а тут пінчук зі сноубордом, то це вже якось небезпечно. Ще хотіла запитати на завершення. Ми сьогодні в п'ятницю, як завжди, знаємо святкові дні, знаємо святкові події і святкуємо. У нас сьогодні був День оладок. А вчора, якщо не помиляюся, був День шльопанців, чи це було позавчора? Так, День шльопанців. День шльопанців. У вас якісь є такі цікаві свята? Дня шльопанців, знаєте, я не чув про таке. Ми до вчора ще дня так само. Дуже цікаве свято. Воно дуже актуальне для нашої медіакорпорації. Це 80-річчя з часу початку міжнародного мовлення для Китаю. 3 грудня 1941 року вперше вийшла в ефір японська служба радіо Яньань Сіньхуа. З того часу вважається, що це почалося міжнародне мовлення у Китаї, потім з'явилося міжнародне радіо Китаю. До речі, на базі цього міжнародного радіо Китаю у 2008 році якраз відкрили українську редакцію.
А у 2018 році вже це Міжнародне радіо Китаю, Національне радіо Китаю та Центральне телебачення, вони об'єдналися у велику таку медіакорпорацію, зараз в якій я працюю. І я встиг попрацювати і в Міжнародному радіо Китаю, і зараз в медіакорпорації. Хочу сказати, що китайські колеги, які тут працюють, вони просто чудові. Якраз хочу нагадати про них, тому що коли готуюсь до ефіру, мені вони дуже допомагають. От, і я сподіваюся, що ми будемо продовжувати далі розповідати про Китай разом з китайськими колегами, українською аудиторією і загалом світу. Клас, ми тебе вітаємо. Тут мають бути оплески професійної сьогодні. Браво, браво. Дякую, дякую. Олександре, дякуємо тобі. Вже чекаємо за терпінням нашої наступної зустрічі і сподіваємося, що буде інформативно. Обов'язково.